Сирий вельвет. А це вже зроблено. Абсолютно гладка поверхня. Роботу зроблено. Маємо результат. Отже, вся площа була 126 квадратів, на яку пішло 12,5 літр фарби і так само вільвета. В принципі, так як і написано на банці. Розхід вірний. Можливо, погано буде видно. Колір 5,46. Зараз сонце. Камера не передає це все, на виштовх досить гарно.